квітні дійсно було прийнято революційний закон про Державне бюро розслідувань, яке вимагало суспільство вже майже 2 роки. І ми з боями все ж таки його проголосували. І сьогодні навіть трошки багато депутатів навіть були трохи в шоці, оскільки ми його проголосували без значних баталій. Бо ми зняли основну напругу. Ми зняли напругу з приводу призначення керівника цього органу. Він призначається президентом за поданням уряду за результатами прозорих конкурсів. Це прекрасно. І хочу сказати, що цей закон, він якраз, він не є перемогою, але він є значним кроком і у боротьбі з корупцією, і у боротьбі за чесне, справедливе і всестороннє слідство в Україні. Оскільки ми нарешті зробили крок для того, щоб забрати слідство, забрати цю ганебну функцію від органу Генеральної прокуратури, забрати до єдино створеного, нормального, справедливого, я сподіваюся, все ж таки, органу, який буде проводити слідство в особливо важливих справах. Тому ми сподіваємося, що цей закон дасть поштовх тому, щоб наше слідство було чесним і людина довіряла правоохоронним органам, коли звертається до них з заявою про злочин. І я думаю, що Генеральна прокуратура тепер стане менш привабливою для тих корупціонерів, які постійно до неї пролазили, скажімо так. І з цього моменту, коли ми створимо вже реально діюче Державне бюро розслідувань, перестануть платити просто люди кошти для того, щоб потрапити на посаду генерального прокурора, прокурора, районного, міста і тому подібне. Тобто ця професія перестане бути фешенебельною, скажімо так.